Правий сектор оточив міліційні управління кількох регіонів країни. Наймасовіша акція в Дніпропетровську біля обласного управління зібралося півсотні активістів, напнули намета, розмалювали огорожі, привезли м'ясо, цибулю і моркву, готуватимуть частування. Називається тандир. Плов буде з баранини. Я гарантую, так сказати, те, що це буде мирна акція в межах закону, щоб не порушувати, не заважати роботі управління МВС. На плов правоохоронці не прийшли, запросили мітингарів до себе, з'ясували, що претензій до міліції правий сектор немає, а пікет ті влаштували, щоб підтримати учасників Мукачівського бойовища. Та правоохоронці про всяк випадок вирішили посилити охорону. Проникновення в здання УВД мітингуючі не предпринимали. Прийняті, звісно, дополнительні міри по охрані здання облвд і органів в місті. Із наметом і багатям, але без плову і баранини. Не такий численний мітинг правого сектору відбувається і в Рівному. Акція, кажуть учасники, безтермінова. Ми готові йти до кінця. Вимоги по відставці Авакова, в першу чергу. Тому що він допустив стільки своєю поведінкою і всім остальним. А в Запоріжжі правий сектор заблокував обласну адміністрацію. Ще вчора тут мітингувало приблизно сотні активістів. Сьогодні залишилося кілька десятків.